Вітаю вас, студії, друзі. Ми працюємо в прямому ефірі. Час хвилюватись. І сьогодні ми з вами хвилюємось про середовище, яке виховує переможців. У нас в студії практичний психолог дитячого навчального закладу номер 128 «Сонечка» Олена Кітриш. Друзі, саме зараз ми дізнаємось про середовище, яке виховує переможців. Олена Прекрасна, доброго дня. Доброго дня. Дуже рада вітати вас в нашій студії, тим більше, що і тема нашого сьогоднішнього хвилювання серйозна і актуальна, на мій погляд. Адже, будь ласка, Олена, таємниця справді успішних людей, вона існує? Існує. Дійсно, це люди, які знайшли свій життєвий шлях. Люди, які мали по життю підтримку, люди, які вірили в себе, люди, які не здавалися перед труднощами, і люди, які не втратили оту внутрішній взаємозв'язок з внутрішньою дитиною. Тому що в кожного з нас живе дитина. І людина, яка постійно тримає зв'язок з тією маленькою людиною, яка в ній живе, вона буде геніальна і буде досягати успіхів. А, будь ласка, чи є критерії, які визначають геніїв? Звичайно, критерії існують. І я хочу сказати, що кожна людина є генієм. Кожна людина народжується генієм. До 2 років кожна людина є генієм, але потім середовище, яке або воно сприяє розвитку цих критеріїв, або ці критерії вони що згасають. Ну і перший критерій, як ми знаємо, це видатний розум, да? Як ми вважаємо, видатний розум. От видатний розум, 2 роки, да, дитина, можна оприділити, видатний розум у неї чи ні? Я не знаю, на ваш погляд як психолога. Звичайно, складно. Але взагалі зараз вже доведено, що видатний розум виділити і в дорослої людини дуже складно. Тому що тест Векслера, який був, він вже не є таким надійним і валідним. Тому що він визначає тільки вузьку сферу знань, да, інтелектуально. А є і емоційний інтелект, є і спортивний інтелект, є і музичний інтелект. Дуже багато різних інтелектів. Тобто, людина – це цілий спектр різноманітних інтелектів. Да, різноманітних інтелектів. І у 2 роки ми маємо оригінальний погляд на світ. Це 2-й критерій, який поєднаний з першим. Да? Оригінальний погляд на світ. Ось послухайте, як маленька дитина у 2 роки, як вона розповідає. Да? Тому що вона бачить цей світ вперше. І вона бачить зі своєї унікальної, первісної точки зору. Да? Прислухайтеся до маленьких дітей, і вони говорять правду. Це 2-й критерій. Тобто вони завжди говорять вони правду. Завжди говорять правду, вони справжні. Вони справжні. Якщо вони плачуть, то вони плачуть. Якщо вони радіють, то вони радіють. Якщо вони хочуть покричати, вони кричать. І вони не стримують ті емоції. Вони мають 3-й критерій – надзвичайну рішучість. 3-й критерій – геніальності, надзвичайна рішучість. Ось дивіться, дитина у 2 роки, да, якщо вона бачить печиво на столі, вона що? Вона не думає, чи можу я його взяти, а чи буду я там, як посміховисько, да, будуть на мене дивитися, от як доросла людина, вона вже собі накрутена, вона не візьме те печиво, вона буде чекати, поки їй дадуть. А маленька дитина, вона лізе, вона мостить собі якісь табуретки, достає, падає, підлещується, просить. Не питає, можна чи ні? Да, вона не питає, вона надзвичайно рішуча, і вона йде до своєї мети. Якщо не вдалося їй дістати те печиво, вона може що, плакати, лягати спати, і зранку вона змінює свою мету. Ось вона забуває і зранку у неї вже нова мета. Вона вже забула, вона живе в теперішньому часі. Ось дивіться, маленька дитина, яка навчається ходити. Скільки разів вона падає? Вона безкінечно падає, безліч, да? Безкінечно падає, але що? Вона ж підіймається, йде і вчиться, падає, встає. І це 3 основні риси. Видатний розум, оригінальний погляд на світ і надзвичайна рішучість. Всі ми їх мали. Олена, будь ласка, зараз ви перерахували ці риси, але людина росте і коли вона стає дорослою, куди зникають ці риси? Дійсно, стає дорослою і не такою вже й дорослою.
Ці риси починають зникати, коли дитина вже починає дослухатися до розуму оточуючих. Коли вже вона перестає чути себе, да, свої внутрішні імпульси, а вона починає дослухатися до дорослого. Уже її навчили сидіти, що говорити, що прийнято в середовищі, а про що потрібно мовчати. Да? І оці геніальні риси, вони починають що? Зникати. Да, вони дійсно починають зникати у дитини. Ось іде дитина в перший клас, вона вже має величезний досвід, в неї вже є що розповісти, але вона прийшла в перший клас, їх не дуже, педагогів не дуже цікавить, що там у неї, який внутрішній світ. Головне завдання школи – це що? Навчити. Да? І вони приймають дитину як чисту дошку, яку потрібно навчити. І якщо дитина вже запитують, а що ти любиш? Вона що відповість? Вона відповість, я люблю рахувати, я люблю математику, я люблю читати. Хоча насправді, можливо, вона це і не полюбляє. Так, так, тому що ота вже геніальність, вона вже придавлена соціумом, да, середовищем, все. Хоча б їй хотілося сказати, ви знаєте, я люблю ліпити, стрибати, бігати, пищати, кричати, я люблю розмовляти з квітами, з собаками, з тваринами, я люблю ліпити різні скульптурки, але цього вона вже не скаже, бо що ж про мене подумають? І розумієте, і оцей критерій витісняє оцю геніальність, яку ми маємо, кожен має, кожен. А ви знаєте, Оленочка, справа в тому, що дійсно в школі чимало критеріїв, які якось пригничує навіть особистість в дитині. Угу. Вибачте, школа, але, ну, що правда, то правда. І, наприклад, відношення до оцінок, як ви вважаєте, чи залежить успіх майбутньої дорослої людини від оцінок, які вона отримує в школі? Успіх, я хочу сказати, не залежить від оцінок. Не залежить не взагалі? Не залежить. Є така книжка, яка називається «Троєшники правять міром». Так. І діти, навіть які... книга така написана. Є така книга. І діти, які навчалися на тройки, навчалися на середньому рівні, вони можуть досягти більших успіхів, чим відмінники. Тому що вони формують в собі ті риси, які притаманні для успіху. Для успіху нам потрібна впевненість в собі, наполегливість. Відмінник він що? Він надіється тільки на свій що? Розум, на свій інтелект, тільки ну, сам так, на він, себе. Він виконав усе завдання, да. Він не хвилюється, що його спитають щось на уроці, да, тому що він готовий. Так, да, і він надіється тільки на себе. Ну, а чи погано це? Ви знаєте, людина не може бути постійно в гарному настрої, не може все знати і не може бути постійно готовим. І бувають різні ситуації. І саме троєшник цих ситуацій не боїться. А він думає, а в кого б мені списати? А як мені викрутитись, да, з цієї ситуації? А як, можливо, мені свої риси, якусь харизму свою, да, застосувати, десь там підморгнути комусь, десь там посміятися, посміхнутися. Він, розумієте, свої уже особистісні якості починає застосовувати. І це йому надзвичайно потім допомагає у житті. Тобто це все формує в ньому майбутнього лідера, можливо, і так? Можливо, і так. Оця лабільність, оця гібкість, да, мишління, вона може формувати потім лідерські риси, більш таку наполегливість і досягання успіхів. А відмінники можуть в житті здаватися швидше, ніж троєшники. А чому ж тоді все ж таки наполягають в школі, щоб діти отримували лише гарні оцінки, а якщо ти отримав якусь погану оцінку, то тоді і вчителі ставлять на вид, і батьки хвилюються про те, що дитина погано навчається. І знищують саме головне – це ядро особистості, самооцінку і впевненість в собі. Оцінки важливі. І така у нас освіта, що без оцінок ми критерій оцінювання існує
кругом, да? В цілому світі. В цілому світі є якийсь критерій оцінювання, і викорінити його неможливо. Але оцінки не основні. Виховуйте в дітках високу самооцінку, впевненість в собі, наполегливість. Це головні риси. Тобто за погані оцінки не треба ругати своїх дітей? Карати не потрібно. Не карати не потрібно. А якщо дитина просто не хоче добре навчатись? Такого немає, не хочу. Немає? Ні, не хочу. Значить, не може. Щось не дає дитині. Можливо, дитина налаштована на ріст, на пізнання. Кожна дитина, да, як і рослина, на ріст. Якщо є сприятливе середовище, ось візьмемо насінину, да? Якщо насінина потрапила в сприятливий ґрунт, де вдосталь сонця, води, їй, звичайно, і не потрібні ці риси, як самовпевненість, дисципліна, наполегливість. Вона що? Вона буде розквітати, да? А якщо насінина потрапила в ґрунт, який сухий, який під камінням, який в затінку. Її внутрішній імпульс є, як у кожної дитини. Є внутрішній імпульс рости, але їй буде складно. Без того середовища, без того розуміння їй буде складно. Вона виросте в дорослу, да, рослину, але буде якою блідою, низькою, похиленою. Оленочка, так все ж таки, яке ж повинно бути середовище, де виростають переможці? Адже сьогодні ми хвилюємось про середовище, яке виховує переможців. Як ми зазначили зараз, що оцінки не впливають на майбутній успіх і на перемогу в майбутньому. А що? Ну, в першу чергу, це близькі люди. Ті, що оточують дитину. Це сім'я. Потім вона приходить в садочок, потім вона йде в школу, потім вищий навчальний заклад чи в якийсь коледж. І повинні завжди пам'ятати про цілісність особистості, про цілісність її, про внутрішній світ дитини. Не тільки звертати, наша європейська освіта націлена більше на інтелект, а не на творчі здібності, і думають, а все інше додасться. Ні, воно не додасться. І саме головне – вірити в кожну дитину. Ви знаєте, важко повірити в себе, якщо в тебе ніхто не вірить. Мама не вірить, да? Постійно конфлікти, тому що оцінки їй треба тільки високі, а дитина не може досягти цього рівня. Да? Ну, або не силу... хоче. Тому вірити в кожну дитину, підтримувати кожну дитину, вірити, що кожна дитина унікальна, і кожна дитина має унікальний дар, який потрібно любити, розкривати і поважати. Це перше. Перше, що повинно виховувати середовище, це знати, що кожна дитина унікальна, немає лінивих, бездарних чи нездібних дітей. Кожна дитина унікальна. Кожна. І в кожну можна розкрити дитинку, створюючи умови доброзичливої психологічної атмосфери і розуміння дитини. Це перше. Друге, дозволяти дитині досліджувати, да? Досліджувати, що вона хоче. Як вона здогадається, що існує, да, вся палітра фарб, якщо їй не показати? Як вона дізнається, що можна змайструвати поличку, якщо їй не показати? Як вона дізнається, як танцює танцівник, працює лікар Тесля, да? Якщо не пояснити, що з талантом народжується, але вміння і знання здобувають. І все це потрібно розповідати дитині. І якщо дитина прийшла і говорить, мамо, я хочу стати пожежником. Звичайно, давай. І мама веде дитину до пожежної частини і показує, розповідає, знаходить пожежника, який все це дитині розповідає. На слідуючий день дитина може прийти і сказати, мамо, ти знаєш, я передумала і хочу стати актрисою. Актрисою? Ну добре, давай актрисою. Давай мама бере камеру, знімає дитину, фарбує, одягає їй плаття. Все. Розумієте, саме головне досліджувати. Чим більше дитина дослідить різних професій, більше вона навчиться, більше в неї буде того досвіду, тим буде краще. Заохочувати дитину, заохочувати, слідуючи, да, критерії, це заохочувати. Якщо дитина говорить, я хочу стати вченим, да? Вченим, значить,
повести дитину і показати бібліотеку, да? Де полички, де стоять книжки. Фоліанти такі, да, солі, книжки з певною літературою, да? Щоб дитина могла з'ясувати, а чи я хочу стати вченим, чи я хочу стати лікарем, чи я хочу, і все це допомогти з'ясувати дитині, да? З'ясувати не сама, щоб вона сиділа і розбиралася, чи з подружкою, а сіли і разом з батьками, разом із педагогами заохочувати дитину, слідуючи критерії. Це дозволяти дитині скаржитись, да. У нас життя так влаштоване, що ми не можемо завжди бути веселі, радісні або все вміти. Бувають ситуації, коли у нас щось не виходить, да? Коли ми спотикаємося, коли ми падаємо. І якщо дитина прийшла і говорить, от те у мене не вийшло, там я отримала двійку, а мама починає, я ж тобі казала, розумієте? І не дозволяє скаржитись дитині, не дозволяє приймати її думку. І... Ну, добре, Олена, дитина прийшла додому, вона скаржиться, що вона отримала погану оцінку, а мама, що мама повинна, що батьки повинні підтримати. Сьогодні погана оцінка. Ну, вони ж не будуть їй говорити. Ну, так, це не жахливо. Ви знаєте, я зроду не бачила здорових, нормальних дітей, які б любили робити домашнє завдання. Кожна дитина... Можливо, такі діти існують, можливо, але мені вони теж не зустрічалися. Так, вони їх роблять, але це не означає, що вони люблять ці домашні завдання. І мама може зайти і сказати, да? Сказати дитині, знаєш, якщо ти не навчишся ділити стовпчиком, нічого в тебе не вийде, ти не отримуєш гарну оцінку, ти не поступиш в вуз, і в житті ти нічого не досягнеш, так? Да? Може так сказати мама? Можливо, і І запрограмувати дитину. Угу. Що в такій ситуації зробить дитина? Вона закриється в своїй кімнаті і скаже, ні, не буду я робити стовпчиком. А якщо мама може, да, по-другому сказати, ну, може сказати, ти знаєш, дійсно, ділення стовпчиком я також не любила, також воно мені не подобалось. Дійсно, поклади ту книжку, пострибай, попищі, покричи, поскаржся, а потім бери цю книжку і давай зробимо приклади. Все ж таки треба зробити, да, ці приклади. Да. І все ж таки, от давай, поскаржся. Якщо ми не даємо скаржитися, це переходить в депресивний стан, в енергетичну кризу. Тому що дитина що? Замикається, енергія не виходить. Якщо ми скаржимося, йде вихід енергії. Вихід енергії, енергетичної енергії. І от ми сказали, да? Та кинь ту книжку, пострибай, покричи, попищи, але потім стань. Але ногами, лише не топчи цю книгу ногами. А потім встань, візьми цю книжку і зроби такі приклади. Тому що головний секрет успіху – це кинь, але потім все-таки вернись і зроби. Тому що все можливо, все можна виконати, все можна зробити. Ну, батьки повинні сформувати цю впевненість у дитини. Саме впевненість у своїх силах, впевненість у своєму успіху, впевненість у тому, що на помилках вчаться. Саме на помилках. Якщо ми не будемо робити помилки, якщо у нас буде все лише вірно, у дитини і у людини потім не буде досвіду. І просто сказати, знаєш, помилка – це нормально. Ти зробив помилочку, ти став багатший. Ти став розумніший. Головне – з помилки робити висновки. І слідуючий критерій – це родина переможців. Родина переможців. Переможців. Вона повинна бути сама родиною переможців. І дитина буде бачити приклад батьків, да, які також чогось досягають, які не лежать на дивані і просто не читають, там, дивляться телевізор, да, а читають книжку, щось роблять, чогось, якісь складають плани. І якщо дитина бачить оцей позитивний приклад, вона також цьому навчається.
Тому родина переможців, колиска переможців, і такі батьки і приймають дитину свою як переможця. А ви знаєте, бувають такі випадки з точки зору, як психолога, Олена, коли батьки такі наполегливі, коли вони рішучі, коли вони самі переможці, а дитина в них така тиха, така сама собі, і взагалі вона нічого не прийняла від батьків. Буває? Ну, ситуації бувають різні. Звичайно, ситуації бувають різні. Але якщо дитина з дитинства впитує оці риси наполегливості, да, впевненості, значить, можна працювати і над з помилок брати якийсь досвід, тоді дитині буде легше в дорослому житті. Головне з колиски виховувати впевненість в собі, виховувати якості успішної людини. З високою самооцінкою, впевненою в собі. І я думаю, що майбутнє такої дитини буде набагато кращим, чим постійно їй докоряють, не приймають дитину такою, якою вони. Якщо рівень вимог більший від дитини, чим дитина може дати. Тобто батькам треба визначити рівень вимог, так? Звичайно, рівень вимог і рівень можливостей дитини. А можливо, в неї можливості менші, нижчі, да, чим батьки хочуть. І дивитися, які таланти у дитини, і розвивати. Якщо дитина гарно танцює, то віддати її на танці. Якщо дитина гарно малює, віддати її в художню школу. А не думати, вона гарно малює, та ні, вона стане юристом і віддам її там, де буде вивчати вона більш, да, такі точні науки. Дивитися по здібностям дитини, щоб їй потім було комфортно. Тому що ви знаєте, скільки в світі ходить багато танцівників, кухарів, різних професій, замаскованих під юристів. Да. Тобто вони з задоволенням залишили свої такі строгі костюми і своє покликання. І вони нещасливі, тому що нещасливі. От як ми на початку сказали, да, що секрет успішних людей – це знайти свій життєвий шлях. Він хоче танцювати, він хоче творити, він хоче готувати. Да, це його призначення, але йому треба одягати діловий костюм, іти на роботу, яку він не любить, і енергія зникає. І дуже багато ми, да, вибираємо професію та, яка де більше заплатять, де більше зарплата, де буде більше якийсь успіх. Але чи дитина хоче сама цього? Оце важливо. А її батьки кажуть, та ні, ти музикантом, наприклад, ти нічого не будеш отримувати, ти будеш бідним, адже музиканти бідні люди, а нам потрібно, щоб ти був успішним. Це правильно? Так, ви знаєте, багато людей, вони так... Ну, або художник, або там ще хтось. Вони так налаштовані, що багато професій, або нам, ми не гідні їх, да? Або професії не гідні нас. От така реакція у людей, да? Що ні, ти не гідний. От дитина каже, я хочу стати клоуном. Да? Клоуном? Клоуном. А що тут такого? Дитина творча, вона хоче. Що мама скаже? Да? Яка мама скаже, що за... ой, синку, будь ласка, залиш свої мрії. А це професія. Професія. А це професія. І дитина, от, дитина з родини адвокатів хоче стати діжокеєм. Да? Це також професія. Дозволять їй стати, як ви думаєте? Думаю, що ні. Буде щаслива ця людина? Ну, напевно, не буде щаслива ця людина. Тому, шановні телеглядачі, зважайте на здібності дітей, на їхні мрії, що їм хотілося, ким би їм хотілося бути. Виховуйте успішні риси, віру в себе, високу самооцінку, щоб кожна дитина прийшла до успіху, саме до того успіху, про який мріяла саме вона. Не батьки, а саме вона. І при цьому, друзі, не забувайте мріяти і самі, і нічого не боятися. Так, Олена? Адже так. Коли людина чогось боїться, то вона нічого і не досягне.
Оленочка, спасибі вам велике, що ви були у нас в студії. Друзі, сьогодні ми з вами хвилювались про середовище, яке виховує переможців. Тож, чим більше переможців, мені здається, тим і щасливі середовище. Ну що ж, друзі, а зараз вже не хвилюйтесь, адже часу немає. На все добре.